Радник міністра внутрішніх справ України, голова громадської ради МВС Володимир Мартиненко у четвер завітав до Дніпра. Зустрічався з представниками громадськості Дніпропетровщини. Знайшов час і для спілкування з пресою, і для участі в нашому ефірі. Тож вітаємо пана радника в студії 9 каналу і поговоримо про мету і підсумки вашого візиту. Вітаю вас. Отже, кого ми маємо на увазі під громадськістю в контексті правоохоронних органів? Сьогодні ми зустрічалися з представниками громадянського суспільства, які працюють в Дніпропетровській області. В контексті правоохоронних органів, я думаю, як в будь-якому іншому контексті, є ті активні представники громадськості, які виявляють бажання працювати в тому числі в цьому напрямку. Правоохоронні органи у житті всієї країни, вони займають достатньо велике місце, відповідно, досить багато представників інститутів громадянського суспільства та й взагалі громадськості, вони дуже активно починають приймати участь якраз у тих процесах, які відбуваються у структурі Міністерства внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ – це не тільки національна поліція, туди ще міністром координується ще Державна служба надзвичайних ситуацій, Державна прикордонна служба, Державна міграційна служба, сервіс-центр, прикордонники і, відповідно, у всіх цих вище перерахованих структурах тим чи іншим чином йдуть зміни. І відповідно до тих змін залучається потихеньку громадськість. От нам би дуже хотілося вибудувати такий продуктивний діалог для того, щоб у нас був зворотній зв'язок. От громадськість, в тому числі Дніпропетровщини, вона якраз до тих процесів долучається. Якщо говорити про вашу подорож на Дніпропетровщину, це сьома зустріч, сьомий регіон? Так, це сьома зустріч вже з громадськістю. Це вже сьома область, де ми в рамках цієї програми, де ми зустрічаємось з громадськістю. І якраз метою цих зустрічей є поглиблення взаємодії громадськості із керівництвом тих органів вище перерахованих, які знаходяться в Дніпропетровській області. І так само зняття якихось наболілих проблем, обговорення, можливо, є в когось якісь дуже такі давні питання чи дуже гострі питання у відношенні до керівництва цих органів. От, відповідно, ми їх сьогодні проговорювали і намагалися на ці питання знайти відповіді. Питань таких було дуже багато, відповідно, ми на майбутнє спланували собі, ну, по-перше, такий собі алгоритм вибудови подальшого спілкування із представниками інститутів громадянського суспільства в Дніпропетровській області. І ми домовилися про те, що це наш перший візит на Дніпропетровщину, але не останній. Тобто з часом ми ще повернемося, ми домовилися про ті варіанти, як ми будемо спілкуватися. Тобто це буде дещо в такому більш дистанційному режимі, бо ми зараз об'їжджаємо Україну. Ми були вже в Сумській, Полтавській, Миколаївській, Херсонській, в Одеській, вчора були в Харківській області, завтра їдемо в Запоріжжя. І... Ну от якщо порівняти всі ці перечислені вами області, знаєте, кожен регіон має таку свою деяку особливість. Якщо порівнювати, окремо вирізняти дніпропетровську громадськість, вона дуже відрізняється, мабуть, тим, що вони предметно підходять до запитань. Сьогодні ми обговорили досить багато різних таких уже реальних кроків, які ми вже починаємо робити. Ну, наприклад, зокрема, ми обговорили те, що у нас в переході між міліцією і поліцією в добровольчих батальйонах там були певні прогалини по соціальному захисту, по виплатам. І зараз над цими прогалинами ми разом з представниками добровольчих батальйонів, перш за все Дніпропетровщини, бо вони це ініціювали, будемо працювати, відповідно, вносити відповідні зміни. Досить багато ми сьогодні говорили відносно, в тому числі, закону, так званого закону Савченко, в результаті якого на свободу вийшло досить багато злочинців, а якщо його не змінити, то вийде ще більше. Причому хочу зазначити, що всі ті злочинці, не всі злочинці, але дуже велика їх кількість, вони створили рецидив, і по тій інформації, яка в мене була на вчорашній день, у нас в країні ті, хто вийшов по закону Савченко, вже здійснили більше 20 вбивств. Відповідно, це дуже нездорова ситуація. Ситуацію треба корінним образом міняти і або закон коригувати і прибирати з нього тих злочинців, які сидять за важкі злочини, або взагалі знімати, переробляти, бо цей гуманізм ні до чого доброго він в даному випадку не доводить. Давайте поговоримо про те, що кажуть пенсіонери МВС стосовно тієї реформи, ну, переважна більшість пенсіонерів, стосовно тієї реформи, яка відбувається в правоохоронних органах, в тому числі в Нацполіції. На їх думку, один із реформаторів
міністрів колишніх. Пан Луценко розхитав за дві каденції достатньо розхитав тодішню ще міліцію. Ще один реформатор, пан Аваков, на думку тих ж таких пенсіонерів, добиває міліцію тире поліцію до кінця. Ви радник, на ваш погляд, що відбувається? Ви знаєте, є дуже багато різних поглядів на ці події, які відбуваються. Тобто ми не можемо говорити тільки про суб'єктив, ми можемо говорити про об'єктив. От ми зараз зустрічаємося, дуже багато на ці зустрічі приходять також пенсіонери МВС. І я би не міг сказати, мабуть, про те, що вони всі дуже негативно сприймають реформу. У нас була зустріч, наприклад, на Одещині, де прийшло, ну, де дуже велика частина, там понад 30% було якраз пенсіонерів органів внутрішніх справ, ветеранської організації. Вони, я би сказав, що вони, мабуть, в повній мірі підтримують навпаки реформу. Вони говорять, що в тій формі, яка відбувається зараз, от не може далі продовжуватися, відповідно, треба зміни. І відповідно до тих змін вони готові долучатися своїми якимись порадами, підставляти плече. Якщо ми говоримо поперсонально, хто що міняв і хто як відбуває, ви знаєте, реформа, будь-яка реформа, вона не відбувається, вона не впроваджується лише однією людиною. Ну, перш за все, це пакет законів, якими змінюються якісь процеси. Далі є якісь загальні урядові проекти відносно того, щоб змінити треба. І далі воно вже впроваджується відомством. Говорити відносно того, що є тільки два реформатора в системі МВС, ну, мабуть, це не зовсім чесно, не зовсім правильно. Так, є ті, хто займається змінами, хто займається цими змінами досить сильно. Говорити про те, що Аваков щось розвалює чи довалює, ну, я думаю, що зміни взагалі правоохоронної системи, вони, мабуть, при Авакові почалися в більш такий ефективний спосіб, де ми бачимо вже якийсь результат. Говорити також ми можемо відносно того, що відношення людей взагалі до роботи правоохоронної системи, от в даному випадку, за даною керівництвом міністерства, воно змінилося, причому змінилося в кращу сторону. Я не буду посилатися на цифри, але ми ж всі разом знаємо відносно того, що у нас люди почали більше довіряти поліції, якщо, наприклад, раніше ситуація була, що на дорогах з даївцями, що взагалі, що з слідчими, що із патрульними поліцейськими, старими патрульними, я маю на увазі. Ну, довіра від громадян до них була дуже, дуже низькою, вона там була десь на рівні 3%. Говорити зараз про цифри. Цифри ходять різні, я на них не буду посилатися, але ми ж знаємо, що на сьогоднішній день дати на дорозі патрульному поліцейському хабаря, ну, я думаю, мабуть, вже всі знають про те, що дуже важко, практично неможливо. Є випадки, звичайно, вони є. Ми говоримо про те, що є, але чи ми пам'ятаємо, що раніше колеги один одного отак от здавали, на тих прикладах починали щось говорити, що от дивіться, ми очищаємося, от дивіться, ми щось робимо. Тобто змінилася сама система, змінилися цінності в цій системі. Дуже багато людей прийшло після цінностями Майдану. Після Майдану дуже багато людей в поліцію прийшло з цінностями вже війни, і відповідно для них дуже багато значить патріотизм, і дуже багато значить якраз зміни, якраз внутрішні зміни. Оце зараз дуже сильно видно в системі. Тому говорити відносно того, що хтось щось розвалює, хтось щось довалює, посилатися там на слова пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ, мабуть, не можна. Так, звичайно, є велика частина тих, хто повністю противиться. Будь-яка система при будь-якому реформуванні, вона впирається. Ця система велика, вона досить довго працювала. І, звичайно, ніхто навіть не придумував собі, що ця система може так досить просто змінитися, і все. Система змінюється. Є, звичайно, ті, хто впираються, є ті, хто впроваджують, є ті, хто залишаються, ті, хто йдуть, є ті, хто кого не влаштовують якраз нові зміни, бо вони прийшли туди трошки за іншими здобутками, трошки за іншими причинами. Працювати на одну зарплату, працювати змінюючись, там, ну, я думаю, що не всі готові, відповідно, є також і плинність кадрів. Але говорити про там якісь висновки вже, тим більше реформа тільки вона, скажімо так, в активній фазі, до завершення. Ну, добре, пропоную поговорити про довіру. От дивіться, є такий вислів: реформування поліції складний і тривалий час, який не може проходити гладко. Ви згодні, так? Але багажу сліпої довіри населення на весь процес не вистачає. От дивіться, і сліпа довіра тут не потрібна, вона шкодить лише реформі. Це думка аналітиків.
А усвідомлена довіра суспільства без можливості контролю з боку суспільства не може тривати довго. Її час уже спливає. Я хотів би сказати, от знову посилаючись на те, що ми робимо, це є якраз контроль суспільства. Ми якраз залучаємо громадськість до того, щоб вони активніше приймали участь у цих процесах. І якраз залучаємо до того, щоб вони в тому числі нам допомагали контролювати, коригувати ті процеси, які відбуваються всередині. Не можна, знаходившись в Києві, робити висновки, і ці висновки, щоб вони були максимально ефективні. Тобто треба зв'язуватися якраз із областями, треба залучати в постійному, в онлайн-режимі тих, хто знаходиться вже в областях, хто знаходиться на місцях, і відповідно коригувати якісь зміни, сприймати якусь реальну робочу критику для того, щоб щось міняти. Бо говорити відносно того, що от все тільки отак і варіантів інших немає, так бути не може. Тобто обов'язково має бути зворотній зв'язок. Кілька блиц-питань. Корупційна составляюча в комісіях, які роблять переатестацію серед особового складу, в першу чергу серед керівників. Щоб я вам хочу сказати, от я приймав участь в центральній атестаційній комісії. Я досить багато приймав участь у апеляційних комісіях, які якраз по керівництву йдуть. Ви знаєте, корупційної складової я в цих комісіях я не бачив. Можливо, якщо десь вона в когось є, я знаю, що про неї десь говорять, але, скажімо так, я не знаю жодного факту, хто би в цих процесах реально фінансово приймав участь або якось щось зафіксував. Я думаю, що моніторинг роботи цих комісій, він максимальний, причому з боку всіх. Що з боку спеціальних правоохоронних органів, що з боку громадськості, бо громадськість в цих комісіях приймає участь. Що далі по результатам ми можемо бачити? Тому говорити про те, що там є великі корупційні ризики, так вони є. В принципі, в будь-якій кадровій політиці є великі корупційні ризики. Але самих по собі фактів корупції при переатестації, я не знаю. Я знаю, що говорили раніше відносно того, що деякі керівники в деяких структурних підрозділах Міністерства внутрішніх справ там збирали якісь кошти, умовно, на переатестацію. Вони збирали раніше, подавали. Факти не зафіксовані, але слухи такі ходили достатньо сильно. І от в тих місцях навіть до мене люди зверталися, говорили, що ми там заплатили 2-3-5 тисяч доларів за те, щоб залишитися на посаді. Ми приходили до того, дайте цей факт, напишіть заяву. Так я заяву не напишу, бо це мій начальник. Ну ви ж заплатили, напиши заяву. Напиши заяву, ми встановимо факт. Заяву не писали, але хочу окремо зазначити, що ті, хто збирали, це була така остання лебедина пісня, от вони зібрали. Уже в кінець. Вони зібрали і пішли. Далі їх в системі вже немає, бо достатньо сильно працює внутрішня безпека, достатньо сильно реагують якраз на компрометуючі факти. І отакі от випадки, коли хтось говорить про те, що хтось бере, відповідно, вони також враховуються в атестації. Бо диму без полум'я не буває, відповідно воно є. Добре, прокоментуйте останнє запитання. От дивіться, що відбувається. Певного керівника звільняють за підсумками переатестації. Він звертається до суду і повертається до роботи. От наші глядачі хочуть почути думку, як це взагалі можливо? Хто тут правий, хто не правий? Адже за судом людина повертається до роботи і має ще й моральне відшкодування отримати від системи МВС. Знаєте, як до тої відповіді підійду? У нас атестацію сприйняло громадянське суспільство як таке собі охоту на відьом. Тобто треба кого ганяти? Треба. Раніше палили відьом, зараз палять поліцейських. Не поліцейських, а працівників правоохоронної системи. Ми від них вимагаємо, ми хочемо, щоб вони щось працювали. Відповідно, в той же момент ми намагаємось показати, що от вони були над нами, а тепер ми над ними, бо ми впливаємо на ті речі, які далі будуть впливати, які вже далі будуть в них в житті. Я би до тих процесів підходив так дещо філософськи. Чому філософськи, поясню. По-перше, виганяти всіх і говорити, що всі абсолютно злочинці, не можна. Хоча в нас деякі атестаційні комісії, і я про те прямо говорю, вони якраз атестовували чого, бо в когось не подобається, як він посміхається, кольор очей чи якісь відповіді на абсолютно такі дуже, дуже прості запитання. Відповідно, людей заатестували.
Ви знаєте, у атестаційних листах пишуть причину. В деяких листах розкрив маленький секрет, в деяких атестаційних листах причиною було написано низький рівень фізичної підготовки. Ну, людина ж приймає участь, вона ж здавала ці іспити. Що таке низький рівень? Перше і друге, як атестаційна комісія може встановити низький рівень фізичної підготовки? Вона приймала підтягування, віджимання чи біг 100 метрів. Ну, тобто є деякі, в деяких комісіях є така нісенітниця в роботі. Право людини на закон, воно беззаперечне, воно має бути в будь-якому разі. Відповідно, кожен може подати апеляцію. Після того, якщо їх не влаштують результат, вони можуть подати далі в суд. Ми ж знаємо про те, як працює судова система в Україні. Це я вже перейшов до іншої причини, з іншого боку. Ми ж знаємо про те, що в суді можна купити за досить невеликі гроші, можна купити будь-яке рішення. Ми говоримо всією країною про те, що судову систему треба реформувати. Є реформа правоохоронних органів, реформується поліція. Прокуратура заявила про те, що реформуються вони, говорячи про те, що до кінця 2018 року вони планують завершити цю реформу. Враховуючи, що в прокуратурі працює 18, десь приблизно, 18-20 тисяч чоловік. Ми говоримо зараз про систему, в якій більше 200 тисяч чоловік і хочемо отримати результат вже позавчора. Так не буває. Тому, відповідно, люди приходячи, а судова система, ми поки тільки говоримо, тільки декларуємо, що її треба міняти, треба там щось терміново міняти, бо є проблеми. Але ми ж всі знаємо прекрасно, що якщо не вирішилося питання на рівні правоохоронної системи, то на рівні судів воно вирішиться в будь-якому разі, бо суди якраз приймають рішення. Про корупцію в судах ми можемо окремо говорити, це тема не одної ситуація. Передачі. Дивіться, пане Володимире, це ж патова ситуація. Це патова ситуація, тому я говорю про те, що зараз терміново в судах треба ситуацію міняти. Треба, можливо, створювати якісь спеціальні наглядові органи, які би при тому приймали участь. Якраз у розгляді оцих апеляційних скарг по поверненню поліцейських. І є ж друга причина, ми ж говоримо про неї чесно, відверто. Апеляційні, атестаційні комісії пишуть чесний, відкритий, откровенний бред, то що називається. Ну, не можна заатестувати людину, бо людина не здала там іспитів з фізичної підготовки. Не здала, вони низькі. Тобто є в інструкції чіткі вимоги, за що можна звільнити. Ну, я зрозумів, дуже багато питань, але, на жаль, і дуже багато часу. Сподіваюся, що ви Дніпропетровщину будете відвідувати іншим разом, і я запрошую вас до цієї студії. Добре? Дуже вам дякую. Дякую, що завітали. Нагадаю, що в гостях 9 каналу був радник міністра внутрішніх справ Володимир Мартиненко.